Так вже склалося, що захисники Донецького аеропорту повертаються додому ночами. Попри це, зустрічаючих хоч відбавляй. Минулої ночі Житомир дочекався півсотні своїх десантників, бійці були зворушені, проте все одно багато не розповідали. Єдине, чого не приховували, було неймовірно холодно, особливо ночами, коли навіть вогнища не розведеш, щоб не видати своїх позицій. Про повернення кіборгів ці люди дізналися із соцмереж менше ніж за годину до прибуття десантників. До військової частини, кажуть, прийшли одразу, не вагаючись. Знайомих у нас тут немає, але ми дуже раді, що хлопці із 95-ї повертаються. Герої! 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 Ми брата свого рідного зустрічали. Душа розривається. Не можна передати це словами. Дуже довго чекали. Після тривалої розлуки бійці поспішають обійняти своїх рідних. Цей десантник пригортає півторамісячну дочку, з якою розлучився одразу після її народження. Важко було, але надія завжди була. Допомагав, був на родах, був зі мною. Через два тижні його забрали. Тяжело боротися з морозом і постійно не дають висипатися. Тобто ми сутками не спимо, ребята устають, не можна толком ні согрітися, нічого. Тому що тільки наступає ночь, у нас наступає режим тишини. Чому? Тому що наші вороги, вони орієнтуються вже по звуку, де-то якийсь світ, маячки, вони одразу ж стріляють. За троє суток у нас було 6 двохсотих і 23 трьохсотих. Але ми утримали, ми не здали, ми показали, що таке десант і що таке захисники України. Особливостей несення служби десантники не розголошують. Кажуть лише, що мріють виспатися і досхочу поспілкуватися із рідними. Я полгода не буду вдома. Спочатку висплюсь хорошо, а там буде видно. Ну, наконец-то вдома. Наконец-то это пока что для нас на 24 дня это все закончилось. Пока что. А потом снова обратно к ребятам, к своим, к братьям.